знаменитый пилот, герой Радянского Союза товарищ Кукинаги и штурман товарищ Гордиенко на двухмоторном летаку «Москва» сделали беспосадочный перелет «Москва-Америка» за 22 години 56 хвилин. Блискуче виконавши завдання батьківщини, мужні сталінські соколи вкрили невмирущою славою радянську авіацію. Цією країною трудящі Харкова відзначили міжнародне пролітарське свято 1 травня. Могутня, одягнена в броню та сталь Червона армія демонструвала свою грізну силу, свою готовність громити всякого ворога соціалістичної батьківщини. Сотні тисяч трудящих індустріального Харкова цей травневий день демонстрували свою солідарність з міжнародним пролетаріатом, любов і відданість своїй батьківщині і великому Сталіну. На першотравневу вахту вийшли славні прикордонники Енської застави на південно-західньому кордоні. Тут, на священних рубежах радянської землі, бійці-прикордонники вдень і вночі стоять на вахті нашого радісного життя, нашої творчої праці. На почесну першотравневу вахту стали кращі прикордонники на чолі з молодшим лейтенантом товаришем Мідніковим. Напередодні першотравневих свят голова Президії Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік Михайло Іванович Калінін вручив у Кремлі ордена і медалі передовикам сільського господарства квітучої України. Ланак орденоносного колгоспу імені Сталіна Шполянського району часто зустрічається чотири орденоносці. Секретар райпаркому товариш Скомороков, голова райвиконкому товариш Ткаченко, голова колгоспу товариш Сахно і агроном товариш Будковський. Вони безпосередньо в полі перевіряють роботу бригад. Комуністка Катерина Мазарчук – перша жінка, начальник залізничого депо станції Ворожба. Жодний паровоз не виходить з депо без її пильного контролю. Як бачите, товаришка Мазарчук сама перевіряє якість ремонту паровозів. Весняних днів колгосп імені Кагановича під Києвом доставляє жителям столиці свіжі ранні овочі. Колгосп відправляє в Київ близько 60 тонн свіжого салату, рідіски, огірків. Створення овочевої бази навколо великих промислових центрів – бойове завдання, поставлене 18-м з'їздом партії.